Відстань, яку на громадському транспорті можна подолати за 30 хвилин, на ось такому самокаті можна проїхати за 15. Електросамокати стали альтернативою не лише громадському транспорту, але й велосипедам, адже вони набагато компактніші, а в разі оренди не потрібно переживати навіть за парковку. Здавалось би, переваги очевидні. Проте про проблеми самокатів, моноколіста, гіроскутерів у великих містах не говорив лише лінивий. Це Назар, аналітик DataVox та учасник громадської ініціативи KPI Urban Squad. Він уже 2 роки як купив електросамокат. Ну я так прикидав, що за 2 роки він десь так і окупився. Особливо в карантин, коли закривали громадський транспорт, це просто була дуже крута річ, що в мене був самокат. Я міг спокійно добиратися в ті частини міста, на які вистачає заряду самокату, звісно. Але це дуже полегшило життя. Проте великі дискусії щодо самокатів з'явились лише з появою прокатних сервісів. У 2021 році лише у Києві нараховувалось від 3,5 до 4,5 тисяч прокатних електросамокатів. Вони дійсно дозволяють швидко та без зайвих нервів дістатися до пункту призначення і не переживати про місце парковки. Проте ані держава, ані пішоходи, ані інфраструктура не були готові до аж такої популярності портативного електротранспорту. Загалом класно, що з'явились прокатні самокати. Люди розуміють цей вид транспорту, вони на нього пересідають, відповідно, виникає більший попит на інфраструктуру і, відповідно, можливо, цей попит будуть задовільняти влада міста. Але є й мінуси. Багато людей не розуміють, коли вони їздять по тротуарах, наприклад, вони не розуміють, що пішоходи вище в ієрархії пересування по тротуару. Вони заленчать їм, вони швидко об'їжджають, створюють травмонебезпечні ситуації. Випадків травмування на тротуарах побільшало. Наприклад, у Львові водій електросамоката збив дитину на пішохідній зоні. Буквально за кілька днів у тому ж Львові після наїзду електросамоката госпіталізували літню жінку. Проте часто страждають і самі водії легкого персонального транспорту. Так, у Ужгороді підлітків на електросамокатах збило авто. А у Вінниці 10-річний хлопчик на електросамокаті потрапив під колеса вантажівки і загинув на місці аварії. Наразі все, що може запропонувати влада – регулювання такого транспорту на міському рівні та законопроект 3023. Цей законопроект зареєстрували у парламенті ще у лютому 2020-го. Він має врегулювати використання легкого персонального транспорту. Але що саме змінює цей законопроект? По-перше, він чітко визначає, що таке легкий персональний транспорт. І це не тільки електросамокати, а ще й сігвеї, моноколеса, гіроборди, гіроскутери та багато інших гаджетів. По-друге, власники електротранспорту стануть повноцінними учасниками дорожнього руху і мають дотримуватися конкретних правил безпеки. У разі недотримання правил – штраф у 20 неоподаткованих мінімумів, тобто 340 гривень. За законом, користувачі електротранспорту мають їздити велосипедними доріжками, а у випадку їх відсутності – краєм проїзної частини дороги, вулиці чи узбіччям. Поглянувши на карту лише київських велодоріжок, можемо здогадатись, що їздити доведеться таки між автомобілями. У темну пору доби водії такого транспорту повинні вмикати фару або ж виділяти себе за допомогою світловідбивних елементів. Ще в проєкті закону прописана, здавалось би, очевидна річ – заборона користуватись телефоном під час їзди та кермувати транспортом на підпитку. Якщо ж ви раптом захочете підвести пасажира на своєму самокаті, то ні, таке теж заборонено. Аби хоч якось врегулювати навалу електросамокатів, міська влада Києва уклала меморандум із прокатними сервісами. Якщо коротко, то тепер швидкість самокатів обмежена до 20 км на годину, а в деяких зелених та історичних зонах – до 14 км. Та всі ці обмеження тимчасові і стосуються лише Києва та прокатних сервісів. А як же у інших країнах? Інциденти і ДТП із самокатами стаються не лише в нас. Нещодавно в Парижі дві жінки на самокаті збили насмерть людину. Проте у Франції пересування персонального електротранспорту тротуарами заборонене. Штраф – 135 євро. В Італії та Швеції уряд виплачує субсидію тим, хто пересів на портативний електротранспорт, підтримуючи таким чином екологічні ініціативи. Проте, якщо порівняти мережу велодоріжок Стокгольма і Києва, стає зрозуміло, що це зовсім не наш кейс.
Ну а поки пішоходи скаржаться, влада розводить руками і обіцяє покращувати велоінфраструктуру. Наприклад, у Києві до наявних 117 кілометрів велодоріжок протягом року додадуть ще 100. Принаймні, так запевняють у КМДА. Thank you.